І продовжимо тему безпілотників, але вже російських. З Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вітаємо вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Я, готуючись до цієї розмови, побачив, натрапив на інформацію, що російські безпілотники, які українські воїни вже збивають, значно гіршої якості, з гіршими камерами, до прикладу, ніж це було рік тому. Чи можете ви це підтвердити? І це якраз прямий наслідок тих санкцій, тих обмежень, які відстоюють наші дипломати? Так, ми спостерігаємо таке явище, і дійсно це цілком імовірно відбуваються ті самі санкції, які мають все ж таки запрацювати і відбиватися також на бойовій ситуації. Крім того, все ж таки недооцінювати ворога не можна. Камери там є, безпілотники активні, і збір інформації в цьому випадку говорить про те, що ворог вишукує нові способи ураження на дистанції, на такому, на відстані відповідні. Тобто вони збирають інформацію про те, яке ураження буде максимально ефективним. Саме активізація безпілотних літальних апаратів вздовж лінії фронту, вздовж узбережжя, говорить про те, що цілком імовірно можуть бути підготовлені якісь атаки. Пані Гуменюк, і оскільки в тому числі Сили оборони Півдня мають справу з іранськими дронами, днями з'явилася інформація, ну, принаймні, Іран заявив про те, що вони провели успішні випробування нового дрона, має він назву «Міраж-532». Наскільки досконало українські військові вже знають конструкцію тих дронів, які використовує Росія? І чи варто нам побоюватися, що і цей, який може, ну, принаймні, заявлені характеристики, це відстань 450 кілометрів і бойова частина 50 кілограмів, що вони теж можуть найближчим часом бути в Україні? Цілком імовірно, що вони можуть бути в Україні, тому що ми розуміємо, що на тлі певної нестачі ракет і критичної їх кількості, вже доведеної до такої межі, ворог може вишукувати нові засоби ураження і в тому числі домовлятися з партнерами про такі поставки. Наразі ми не фіксували нічого такого, але знаємо, що якщо розробляється якась одиниця активної дії в напрямку нашої фронтового напрямку, нами завжди вишукується протидія. Відповідно, вивчаються фахівцями ці характеристики і впевнена, що наша система протиповітряної оборони буде здатна спрацювати і зреагувати правильно. Пані Наталія, хотіла вас запитати ще про облаштування окупантами на півдні нових рубежів оборони, якомога далі від лінії фронту. Скажіть, будь ласка, про які території йдеться і від лінії фронту це за скільки вони облаштовують свою оборону? І чи продовжується ця робота? Так, оборонна робота, вона досить тривала в часі, тому що дійсно і за таких погодних умов не дуже легко облаштовувати такі рубежі. І інженерне облаштування їх потребує не тільки часу, а й певних ресурсів, в яких ми також намагаємось обмежувати ворога, тому що розуміємо, що якщо вони облаштовують рубежі оборони, скоріш за все, вони готуються саме використати їх через певний час. Ця відстань може бути від кількох кілометрів до кількох десятків, тому що рубежів кілька, і вони усвідомлюють, що відступати їм доведеться в кілька етапів на другий і третій рубіж оборони, як це передбачено хронологією подій військових в таких випадках. Те, що вони продовжують цю роботу, говорить і про те, що нагнаний туди мобілізаційний ресурс поступово проходить навчання і в тому числі злагодження. Злагодження може бути навіть в таких оборонних будівельних роботах. Останнє питання. А відстань між рубежами оборони першим, другим, третім за теоріями війни – це скільки? Це фіксована якась відстань? Не завжди фіксована, але все ж таки інформація військова. Дякуємо, пані Наталія. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.